future progress machine. Еволюція, яка веде до занепаду. Розвиток машинерії робить нас заручниками своїх же досягнень. Глобальну тему порушує ужгородський музикант Дмитро Фесенко в новому соціальному кліпі. І все це знає не з книжок чи інтернету, тож відчуває особливу необхідність доносити соціуму важливі меседжі. Моя сім'я, можна сказати, має певне відношення до Чорнобильської катастрофи. Тобто покійний батько був одним із ліквідаторів, і я вже з дитинства, можна сказати, мав на слуху, що це взагалі таке, що це за проблема, як люди з нею боролися, наскільки це глобально. І, напевно, воно якось стало частиною мене. Я просто дивлюсь на якусь електростанцію або на якусь, не знаю, залізну будову. Можливо, можна виразитись так, що це стилізовано під стімпанк в сучасному мистецтві, в стилі. І воно мене захоплює. Воно інколи викликає достатньо некомфортний такий стан, тому що ці речі самі по собі масштабні. Вони до себе, як і той ж самий місяць, не закликають. Вони стоять собі в стороні, так само, як і відлюдники. Оці всі трактори, занедбані речі. Дмитро Фесенко розробляє спільно з відеографом Тимофієм Шмайдою оригінальну концепцію. І нам удалося побувати на одному з підготовчих етапів майбутнього індустріального проєкту. Враховуючи те, що індустріалізація відіграє дуже важливу роль у нашому сучасному житті, я вирішив підійти до цього питання глибше і подивитись на нього навіть з двох ракурсів. Позитив в тому, що ми розвиваємось технологічно, а ось інколи забуваємо про такі важливі речі, як природа, її збереження і тому подібне. Тому, мені здається, разом з цим і деградуємо. Творчі діагоналі неординарного мислення Дмитра і Тимофія перетиналися не в одному проєкті. А індустріальна тематика і схоже осмислення цінностей вивели ті діагоналі на ще одну спільну крапку перетину. Що вас об'єднує з Тимофієм? Як ви знайшли одне одного? З Тимофієм знайомі доволі давно. Він дійсно горить пізнанням глибоким щодо створення Всесвіту, якихось космічних досліджень, тієї самої індустріалізації, машинобудівництва, машинерії. Яке спільне бачення якогось творчого продукту. У кліпі будуть показані колоритні локації фабрик та заводів, які закинуті та які ще працюють. І місця зйомок тісно переплетені з мікротемою відлюдника. Відлюдник психологічно відображатиме певний настрій та атмосферу подібних територій, занедбаних фабрик, територій. Це як візуальна частина, характер. І відлюдник, як мікротема майбутнього кліпу, простежується в попередніх роботах Дмитра. Наприклад, в останньому відзнятому кліпі на колишній базі відпочинку «Скалка». І там так само була показана одна особистість, головний персонаж, який відображав атмосферу певної території, занедбаної, забутої, тобто така навіть десь романтика. І це такий психологічний момент, коли особистість, відлюдник, відображає загальну катастрофу, зв'язану з забрудненням нашого світу. Взагалі в тебе такі дуже нестандартні образи, нестандартне бачення. Звідки черпаєш такі ідеї? Інколи ти можеш подивитися на небо і відчути якесь натхнення, ні звідки просто вичерпати. Інколи з якогось чудового, надзвичайного, сюрреалістичного сну. І тобі здається інколи, що ти просто прислуховуєшся до якихось божественних ноток і потім підходиш до інструменту і переносиш це все. Інколи ти себе мусиш заставити допрацювати якусь певну річ. Це достатньо така інтуїтивна праця.
Кліп буде унікальний насамперед нічними зйомками. А для цього відеограф Тимофій Шмайда використовує спеціальне власноруч розроблене світло, оскільки сам є інженером-винахідником. Ну, якби ідея не нова взагалі. Да? Це я зробив світло, я його розробив тут, сам, як то кажуть, склепав. Ну, це навіть не винахід, це просто, грубо кажучи, це великий потужний фонарик. От, допустимо, він такий от девайс, да? Грубо кажучи, це 1000-ваттний світодіодний прожектор. Да? Якщо говорити про потужність, то це порядка 90 тисяч люменів. Тобто це такий досить серйозний агрегат. От. За допомогою нього можна робити досить цікаві світотіньові прийоми. По-перше, воно досить холодне, холодна температура. Воно під ідею кліпу досить добре заходить. Тимофій каже, світло затратне, та й на Закарпатті його ніде використовувати. Поки цей прожектор у мене, то я кажу Дімі, давай, знімаємо, поки воно у мене, тому що тягне воно досить багато грошей, а відбуватися не відбувається. Взагалі в області мало чого відбувається, куди можна його примінити. Тут, як таких площадок, по зйомкам кіно їх нема. Індустріальна тематика захоплювала Тимофія з дитинства, тож ідея кліпу – змога творчого самовираження. Люблю всякі такі от стальні масивні штуки, які, ще якщо вони працюють, то взагалі класно. А в чому складність найбільша таких зйомок? Вона організаційна більше, ця складність, тому що в голові живе ідея, але дуже рідко буває легко цю ідею з голови втілити в життя. Іноді це, так ми, до прикладу, знімали один кліп на скалці, да, це просто локація, вона сама диктує тобі умови. Тобто там, ну, ти приходиш і ця ідея вона виливається. Тут вже досить складна ідея, потрібно і людей більше, і фінансів більше, і техніки більше, і часу більше, і локації складні. Усе Дмитро і Тимофій роблять власними силами. Тішаться будь-якій підтримці. Та відверто кажуть, від уподобайок у соцмережах сенсу мало. І це, можливо, поверне енергетичний ресурс, але не допоможе вийти на масштабний рівень. А власний кліп, переконують, унікальний. Незвичайна локація. Дуже незвичайно підсвічена. І мало того, що незвичайно підсвічена, це світло, воно ще буде так само живе. Тобто воно не буде статичне, це не буде підсвітка з одної сторони. Це буде так само гра світла і тіні. Тобто це буде такий динамічний, ну, це важко писати, це треба бачити. Воно буде однозначно унікальне. І ми от шукаємо, ходимо якісь гарні ракурси колоритні, там, де я зможу додати якоїсь експресії, тому що сама по собі композиція, вона такого експериментального, індустріального характеру. Сподіваємось, що зацепимо свого глядача або певного поціновувача цього мистецтва. В плані вокалу щось буде таке нестандартне, цікаве? Можна сказати, що це перше виконання в моїй творчості такого роду. Тобто це більш такий експресивний, більш впевнений, навіть десь жорстокий вибух емоційний. Тож наразі шукають інвесторів і залишаються вірними своїм цінностям. Звісно, що в майбутньому я не можу розраховувати тільки на якісь лайки в Фейсбуці, в Інстаграмі і тому подібне. Звісно, що є серйозна мета дійти до якоїсь вже конкретної цілі стати повноцінним, ну нехай артистом, який несе, можливо, навіть якісь повчальні мотиви. Значна частина твоїх робіт – це якісь соціальні проекти. Тобто ти завдяки своїй роботі хочеш пропагувати певні соціальні ідеї, щось донести суспільству своєю роботою. Що саме і на які найбільші такі соціальні проблеми ти відгукуєшся? Ну, екологія в першу чергу. Я хотів би звернути увагу людей на те, що відбувається навкруги, навколо нас, серед нас. Не забувати про саме цінне, про нашу рідну матеньку землю, яку ми маємо поважати, цінувати і об'єднувати зусилля для того, щоб породжувати, а не знищувати. От. Це перше. І друге – це відношення людей один до одного. Тобто, напевно,
Ми забуваємо, що всі зв'язані між собою. Всі ми є один єдиний життєвий ланцюг, і хотілося б бачити в очах людей небайдужість один до одного. Підтримувати, поважати і бачити гарні вчинки один одного. І разом рухатись вперед для нових надзвичайних звершень. Вести цю планету до глобального розвитку, не забуваючи про моральні речі.